Той факт, що впровадження усіляких електронно-інформаційних новинок неабияким чином впливає на розвиток суспільства, є незаперечним. Науково-технічна революція, що відбулася на Заході в 60-х, вплинула майже на всі сфери діяльності людини і взагалі повністю змінила її традиційні погляди на світ. На жаль, ця історична подія в нашій країні була актуальною тільки стосовно військово-промислового комплексу. Всі інші немілітаристичні галузі залишаються і сьогодні на колишньому технічному рівні. Але науковий прогрес все ж не залишив нас осторонь. І країни пострадянського простору поступово, крок за кроком, намагаються впроваджувати новітні технології. Як і в інших країнах світу, в Україні сьогодні теж відбувається своєрідний бум нових технологій. Як наслідок, майже революційні зміни в системі електронних комунікацій. Особливо це стосується телекомунікацій, традиційних засобів зв'язку. Ефективна робота будь-якого напрямку сучасного бізнесу неможлива без постійного пошуку нових видів послуг або виведення їх на більш високий рівень обслуговування. Останнім часом кількість абонентів в мережі зв'язку невпинно зростає. Відповідно, збільшується і число дзвінків. Новий вид електронних послуг, що отримав назву комп'ютерна телефонія, допомагає найбільш ефективно і якісно вирішувати ці проблеми. Оказывается, что многие вопросы, которые задают покупатели, и многие, скажем, моменты, которые их интересуют, они повторяются. Они повторяются настолько, что оказывается, что можно автоматизировать, переложить на компьютер большую часть общения с вашими заказчиками. Тем не менее, для того бизнеса, который хочет динамично развиваться, который хочет сокращать свои издержки на, скажем, на коммуникациях, он обязан думать о том, как это сделать. Что означает термин «компьютерная телефония»? Пересічний користувач спочатку під цим розуміє традиційну передачу голосу засобами мережі інтернет. Проте ця технологія дозволяє сьогодні передавати оцифровані відео, голос, ті чи інші комп'ютерні бази та дані. Традиційно такий процес здійснюється каналами зв'язку шляхом їх комутації. В комп'ютерній же телефонії завдяки спеціальному програмному та апаратному забезпеченню відбувається вже комутація електронних пакетів, що містять у собі ущільнену інформацію в цифровому вигляді. При такому підході з'являється можливість використовувати майже 90% всієї потужності телефонної лінії. Проте це тільки технічна сторона проєкту. Головне ж – повна автоматизація отримання інформації. Адже той, хто має її вчасно, володіє ініціативою. Ефективне управління – це, прежде всего, уміння зібрати необхідну інформацію, обробити, сделать выводы и принять решение на основании совершенно конкретных, объективно существующих факторов, которые получены путем анализа информации. Кто владеет информацией, тот владеет миром. В Західній Європі та Сполучених Штатах комп'ютерна телефонія набула поширення дуже швидко. Це зумовлено невеликими витратами на апаратне та програмне забезпечення порівняно з отриманими після впровадження прибутками. Фахівці називають це технологією, що безпосередньо робить гроші. Статистика свідчить, що обслуговування одного клієнта в банках коштує приблизно $2.5. А при автоматизації обслуговування ці цифри знижуються майже до 70 центів. Згідно з тією ж статистикою, 60% дзвінків можуть бути обробленими без оператора. Системи без втоми працюють 365 діб на рік та 24 години на добу. Следующий хороший такой сегмент рынка, который покупает данные системы, это действительно операторы связи. Для них это, конечно, это просто предоставление абсолютно новых услуг. Мало того, что они могут предоставлять вот голосовые ящики клиентам, которые воспроизводятся, они еще могут предоставлять услуги, ящики чисто e-mail-овские, которые могут потом воспроизводить по телефону клиенту все время. Человек дозвонился, и ему красивым голосом в любое время суток все рассказали по голосовому меню. Перейшов, куди тобі треба, виконуй дії, які тобі необхідні. Той, хто працює в сфері комп'ютерної телефонії, бачить своє майбутнє в створенні відповідного програмного забезпечення.
Найбільш відомі – апаратні та програмні продукти швейцарської компанії NovaVox та американської Dialogic, які контролюють значну частину світового ринку комп'ютерної телефонії. Сьогодні вони зацікавились можливістю впровадження своїх технологій і в Україні. Деякі з програм вже адаптовано та впроваджено фахівцями компанії TESAR, що є офіційним сертифікованим партнером швейцарців на українському ринку. NovaVox предоставляет программное решение в области компьютерной телефонии. А программные решения, они зиждятся на платах Dialogic. Это мировой бренд, поставщик, по-моему, 70% рынка им принадлежит в этой области. Если решение для банка мы предоставляем от фирмы NovaVox, это действительно серьезная фирма, эти решения опробованы в России, в Австрии, стоят в Прибалтике, в банках. То есть это серьезное и достаточно дорогое решение, в которое вложено много человека лет труда. Комп'ютерна телефонія дозволяє розробляти і втілювати в життя і більш серйозні проекти. Одним з таких впроваджень є так званий телебанкінг. Він являє собою об'ємне рішення на базі комп'ютерно-телефонної технології, що дозволяє керувати потоками вхідних та вихідних дзвінків великих установ та дистанційно обслуговувати клієнтів в різних куточках світу. Досвід впровадження цього проєкту за кордоном свідчить, що незважаючи на його високу вартість, а це десятки, а іноді і сотні тисяч доларів, телебанкінг дуже допомагає великим компаніям в роботі з клієнтами. Адже вчасно отримана необхідна інформація багатого варта. 95% європейських банків використовують систему телебанкінгу. Германія, Сполучені Штати дуже активно користуються. Фактически две вещи, которые позволяют сделать данные системы, это внести новый сервис для своих клиентов и также повысить эффективность работы сотрудников банков. Что такое телебанкинг? Это обслуживание дистанционного клиента, то есть удаленного клиента. Ну, раньше было только по телефону, теперь его еще можно обслуживать и по интернету. На жаль, створення програмного забезпечення для комп'ютерної телефонії в Україні займаються одиниці. Це дуже відповідальна і непроста справа. Для її реалізації треба мати висококваліфікованих спеціалістів, яких готують не один рік. Вже на початку 98-го року в компанії TESAR було засновано навчально-консультаційний центр, головним завданням якого стала підготовка фахівців міжнародної кваліфікації в галузі розробки програмного забезпечення – програмістів, архітекторів програмних продуктів, керівників проєктів та керівників служби гарантій якості розробки. У навчальному центрі TESAR вперше в Україні розпочато підготовку до сертифікації програмістів за правилами Microsoft. В сучасному світі неможливо одержати серйозне замовлення на розробку програмного продукту, якщо замовник не буде впевнений в якості організації виробництва у виконавця. Сьогодні навчально-консультаційний центр TESAR є єдиним навчальним закладом, що пропонує слухачам курси управління проектами в галузі розробки програмного забезпечення. Іменно цей аспект поставить задачу проаналізувати требування заказчика, перевести требования заказчика с его заказчика профессионального языка на профессиональный язык IT-технологии, на программиста, организовать процесс так, чтобы программа была, или программное приложение было создано в установленный срок, с заданным качеством, с ограниченными ресурсами, и привело нас к развитию направления, которая в мире называется проектный менеджмент, в Украине называется управление проектами. Мы стараемся, взяли на себя, скажем, неблагодарную такую роль проводников неких новых технологий, которые еще не очень знакомы на рынке в Украине. Решение, которое крайне популярно сейчас на Западе, на Востоке тоже, в частности в Москве, в России, где рынок этот достаточно уже развит. Зазначимо, що лідерами в проєктному менеджменті сьогодні є фахівці Сполучених Штатів. Проте Європа від них не відстає і активно впроваджує свої ідеї в цьому напрямку. Тому навчальну програму TESAR було створено на базі власного досвіду роботи на міжнародному ринку програмного забезпечення, розробок фахівців Американського університету Карнегі Меллон, Міжнародної асоціації проєктного менеджменту
та методичних матеріалів Української асоціації управління проектами. Отже, навчальні курси ТЕСАРТА стали своєрідним узагальненням світових знань цій галузі. Сидіння їх Project Management Basics – це основи проектного менеджменту, курс, який підготовлений по нашій просьбі спеціалістами Української асоціації проектного менеджменту. І три курси, зв'язаних з проектним менеджментом при створенні програмного забезпечення. Це, собственно, міжнародні стандарти в руководстві проектами по созданию программного обеспечения. По сути дела, чтение каждого такого курса – это еще один проект, который выполняется нашим учебным центром. Останнім часом надзвичайно популярною є електронна мережа інтернет, що дає можливість знайти будь-яку інформацію, а також розмістити власну. Коштує це не так вже й багато. І практично жодна серйозна компанія сьогодні не може обійтися без своєї реклами або сайту в цьому світовому павутині. Фахівці стверджують, що коли компанія не має свого сайту в інтернеті, можна вважати, що її не існує взагалі. Але для того, щоб електронну сторінку підприємства чи організації насправді відвідали, треба зробити її цікавою та, головне, інформативною. Цим проєктом займається студія WebStyle компанії TESART, фахівці якої за 2,5 роки роботи в цій галузі створили вже більше 30 сайтів. Мы, например, предлагаем весь комплекс услуг, то есть это не только создание сайтов как таковых. Я с радостью могу отметить, что в наш комплекс услуг входит и так называемая интерактивная реклама. Мало создать просто сайт, мало его наполнить информацией, его нужно сделать общедоступным. То есть это следующее. Когда мы выкладываем его на большой канал для общего доступа у провайдера, нам необходимо, чтобы об этом сайте узнали. Існує цілий ряд заходів маркетингового характеру, які направлені на виявлення необхідної аудиторії. Більшість користувачів мережі відвідують одні й ті ж самі сайти. Це, як правило, великі сервери, так звані перехрестя. Тут і розміщується банерна реклама, іншими словами, запрошення відвідати ту чи іншу електронну адресу. Якщо веб-сторінка подобається, то людина, потрапивши на неї випадково через банер, пізніше вже звертається до неї неодноразово, особливо, якщо там є корисна інформація. Всі ці заходи мають назву «Інтерактивна реклама». Основним нашим хлібом, фактично, є створення цих самих інтерактивних сайтів різного рівня для наших клієнтів. Тобто це те, що на сьогоднішній день, не побоюсь этого слова, очень перспективно и приносит нужный результат. В наш час серед країн, в залежності від рівня їх розвитку, є лідери і є так звані ресурси. Якщо хтось опинився серед ресурсів, то більш за все він там і залишиться. Глобалізація економіки для України – це шанс стати в тому чи іншому статусі партнером європейського та американського бізнес-світу. Якщо ми хочемо працювати з західним ринком, коли в них в цей час формується інформаційно-технологічне середовище, пов'язане з інтернетом, то єдиний шанс нормально співпрацювати – це війти до нього самим. І наша країна має великий технічний та інтелектуальний потенціал для цього. Коли я бесідую з нашими національними бізнесменами, я розумію, що бізнес уніфіцирується. І те, що добре для немецкого или американского бизнесмена, оно уже сейчас хорошо и для нашего. Они начинают это понимать. Соответственно, эти же решения можно и нужно продавать на Украине. Вот, собственно, есть та идеологическая основа нашего бизнеса на Украине. Мы хотим принести на Украину опыт, накопленный в работе на западной компании. И прежде всего, опыт в інтернет-розробках. Сьогодні існують два напрямки інтернет-проєктів. По-перше, він виступає як засіб масової інформації, і, по-друге, інтернет як підвищення ефективності управління. З розвитком електронних технологій можливості отримувати потрібну інформацію практично не вичерпні. Проєкт поєднання комп'ютерної телефонії і інтернету дає в майбутньому не фантастичні, а цілком реальні перспективи подальшого покращення зв'язку і неймовірного скорочення відстані між людьми, де б вони не знаходилися. Я уверен, що за комп'ютерною телефонією будущее і, так сказать, вектор цього движення в будущем, он направлен
на то, что называется Unified Messaging. Это понятие, оно достаточно комплексное, оно охватывает широкий спектр технологий, широкий спектр видов информации, которые должны стекаться к потребителю этой информации. Так вот, задача Unified Messaging – выложить информацию потребителю в любой форме, желательно на один и тот же коммуникационный прибор, например, сотовый телефон или компьютер, или так называемый наладонный компьютер, который сейчас очень популярен. За два останні десятиріччя, завдяки нестримному розвитку технологій, людство звикло до все більше і більше зростаючої динаміки життя. За цей час в світі сталося багато подій, які сьогодні інакше, як революційними, не можна назвати. Це стосується як політики, так і економіки. Але головні відкриття відбулися в науці. З'явилися інтернет та мобільний зв'язок, що уособили собою новий, більш зручний спосіб доступу до інформації. Але між тим, цінність інформації не в тому, що вона є, а в тому, що люди користуються нею.